Привіт! З вами на зв'язку компанія Макош. Сьогодні поговоримо про використання вапняку. Зниження врожайності сільськогосподарських культур в Україні площею понад 9 мільйонів гектар першочергово спричинено підвищеною кислотністю ґрунту та посівом на таких ґрунтах культур, показник pH яких не забезпечує оптимальних умов розвитку рослин. Для кожної культури існує свій оптимальний діапазон значення pH ґрунтового розчину. Так, наприклад, озима пшениця найкраще розвивається при показнику 6,3-7,6, соняшник – 6-6,8, а картопля – від 5 по 5,5. Відхилення від рекомендованих значень pH призводить до зниження врожайності та погіршення якості продукції. Надмірна кислотність ґрунту обумовлена наявністю іонів водню, алюмінію та заліза у ґрунтовому розчині. Значна їх кількість та висока доступність для рослин викликає фітотоксичність. Підвищення кислотності ґрунтового розчину призводить до блокування більшості елементів живлення із ґрунту та внесених добрив, що знижує їх ефективність, а отже відбувається марна витрата коштів. За таких умов вирощування рослини обмежені в живленні, затримується їх ріст та розвиток. Рослини більш схильні до ураження хворобами та шкідниками. Для нормалізації показника кислотності ґрунту необхідно проводити меліораційні заходи шляхом застосування вапнякових матеріалів. Wonder Soil pH Up – добриво меліорант, виготовлене з дуже тонко розмеленого карбонату кальцію. Сумарна масова частка карбонатів кальцію та магнію становить 99,5%. Особливістю даного меліоранта є те, що він знаходиться у формі гранул. Це забезпечує рівномірне та точне внесення звичайним розкидачем мінеральних добрив. Продукт природнього походження не містить насіння бур'янів та збудників хвороб, як, наприклад, дефекат. Норма внесення залежить від фізико-хімічних показників ґрунту, pH ґрунту, гранулометричний склад, буферна здатність, а також глибини обробітку ґрунту, та лежить в межах від 1 до 4 тонн оксиду кальцію, що забезпечує зміну pH на одиницю. Тому для формування необхідної потреби Wonder Soil pH Up необхідно проводити аудит ґрунту. Такий підхід суттєво покращить врожайність сільськогосподарських культур та рентабельність ваших посівів. Замовляйте аудит ґрунту та Wonder Soil pH Up у вашого персонального менеджера Макош. Примножуйте свої врожаї та прибутки.